Представники України на переговорах у Мінську погодилися на реалізацію так званої формули Штайнмаєра щодо місцевих виборів на окупованому Донбасі. Російські інформагентства ТАСС та Інтерфакс повідомили, Леонід Кучма, який представляє на зустрічі Україну, підписав документ, раніше узгоджений радниками голов Нормандської четвірки. В Офісі президента України провели брифінг, на якому Володимир Зеленський сказав, держава погодила текст формули Штайнмаєра. Тимчасовий закон про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей, відомий також у суспільстві як закон про особливий статус Донбасу, починає діяти на постійній основі. За умови, будь ласка, зараз дуже важливо, за умови, коли там відбудуться вибори, місцеві вибори, проведені згідно Конституції України та законодавства України, а також після публікації звіту ОБСЄ, що вибори відбулись за стандартами ОБСЄ та міжнародними стандартами демократичних виборів. Це означає, шановні журналісти і наші глядачі, що ніяких виборів під дулом кулеметів не буде і не може бути. Також Зеленський сказав, що на переговорах у Мінську досягнуті домовленості про початок розведення сил у Петрівському та Золотому. Далі цитата президента. «Я особисто гарантую, що ви будете захищені і відвід військових ніяк не вплине на вашу безпеку». Кінець цитати. Нагадаю, востаннє розведення сил здійснили у Станиці Луганській 26 червня цього року. Тоді українські військові відійшли до контрольного пункту в'їзду-виїзду.